Ну вот мы сталкиваемся с этой проблемой практически каждый день, потому что, вот, допустим, если глянуть сюда, сделали хорошо, дорогу сделали, все, придумали вот эти ограничения, которые, допустим, огораживают детей, которые идут на остановку. В этом нет проблемы. Есть проблема для водителей, которые выезжают, взять с переулков, с одного, с другого. Он выезжает, если, допустим, любой водитель, который будет ехать им, ему надо выезжать приблизительно на пол дороги для того, чтобы посмотреть, то ли влево, то ли вправо. Разницы немає, а это аварийная ситуация. Если даже инспектора ДПС, ГАИ, разницы немає, будут стоять, вот он выйдет на полдороги, что он скажет? Вы нарушаете, это штраф. А кто его создал? Строители, которые работали. Так же самое, вот машины летают, вот он заезжает, вот местности, где есть пешеход, никто там не останавливается, не притормаживает. Почему? Вот люди вот сейчас выходят, кто вот? Никто даже не притормозит. Никто не притормозит. Будут ехать, те же дорожники взять. Едут, пофиг. Грузовые, он летит, он не останавливается, ему пофиг. Машины он практически не пропускает, потому что они спешат, им надо дорогу закончить. Это тоже понимаю. Но есть же люди, дети. А в основном дети. У нас ходят дети. У мене є маленька дитина, якій 5 років. На тій вулиці є площадка дитяча. Вона часто туди їздить. Без мене. Я її тут перевожу через дорогу, а назад уже я її не жду. Вона сама переходить. Тепер, виходить, мені дуже страшно її відпускати, із-за того, що вона виїжджає. Я просто спеціально перевірила, щоб як, подивитися, як воно все буде. Вона виїжджає аж почти на дорогу, щоб подивитися, чи є машина, чи нема. Просто дитину страшно відпускати тепер для того, щоб якось, як-то так. Я виїжджаю з нею, їду в садик. Я теж виїхала, я не можу тут повернути, із-за того, що тут заборчик і бордюра. Теж страшно, і летять фури, які везуть асфальт. Поставили забор, пішохідний переход. Як на нього підійти, якщо з тої сторони немає алейки? Там її нема, там просто щебінь і там невозможно, щоб зайти з вулиці. От, якщо так подивитися. І щоб мені попасти на алейку, мені треба спочатку вийти на дорогу і зайти по алейці до остановки. Я чекала маршрутку, повинна була їхати, я зібралася у Старобільськ. Я стою, мене автобус не бачить. Мені прийшлось просто вийти із бордюрки на дорогу, для того, щоб він мене побачив і почав махати. Тому що із-за цих заборчиків його не видно. Я не знаю, як тут діти в нас сідають на остановки в школу, автобус буде їхати. Це ж цим треба туди перейти, а цим треба сюди зайти. З цієї вулиці, виходить, вони виходять на дорогу, щоб зайти на алейку. Оце ось ще проблема. І нехай вони вже доділають з тої сторони з вулиці алейка, щоб була, щоб вони туди заходили, а не виходили сюди на дорогу і заходили за заборчиком по алейці йти. Люди возмущаються з усіх вулиць, що так поставили, невозможно ніяк не їхати, не видно, не виїхати, дуже важко. Дуже важко того, що не видно.